Він тут, він з нами, в кожнім серці. Хто був, хто є і знов прийде. Відкрито в вічність долі дверці. У яслях спить дитя святе. Все, що було, все, що минуло, лишилося в пилу епох. Аж небо золотом сипнуло, зашелестіло, з нами Бог. Віддайно, земле, все, що маєш, в дарунок, дарні сіть поля. Світанок в кошик сни збирає, а в небі пламенить зоря. Для пастухів зори дорога, сріблиться шлях вузький волхва. Той самий шлях до перемоги освітить дивне світло нам. Новину радісну приймайте, родився Бог, дитя святе. Прийдіть, тому хвалу віддайте, хто був, хто є і знов прийде. Амінь.